Рада національної безпеки і оборони повинна стати центром швидкого реагування на будь-яку загрозу. Будь-яку загрозу безпеки в нашій країні. І саме з питань цих загроз повинні прийматись швидкі і ефективні рішення. Одна із комплексних задач, над якою вже працює апарат РНБО, це побудова ситуативного центру Ради національної безпеки і оборони та єдиної мережі ситуативних або антикризових центрів, які повинні працювати в всіх силових міністерствах, відомствах, центральних органах виконавчої влади, а також в регіональних адміністраціях. Ви знаєте, це питання не є відкриттям моїм. Над цим питанням РНБО працювало вже десяток років, мабуть. Навіть під цей напрямок були виділені кошти. Але, на превеликий жаль, як це було в часи президента Януковича, були красиві декларації. Навіть тут зроблено приміщення, коли ми його запустимо, ми вам його покажемо. Поставлені м'які меблі, гарні столи, великі екрани. Але гроші, які виділені на це, зокрема 70 мільйонів на програмне забезпечення, були банально вкрадені. І сьогодні є ситуативний центр, який не функціонує, не працює, який має потужніший сервер, мета якого попередньої влади була виключно, мабуть, обробка даних Центральної виборчої комісії при організації фальшування виборів.